Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 12 грудня. Сьогодні у випуску. З понад 4000 багатоквартирних будинків Сумщини ОСББ створили 500. Чому? З'ясовували на круглому столі. НКРЕКП погодила пропозицію Суми Теплоенерго підвищити ціни на тепло і гарячу воду. Мокрий сніг і потужний вітер. Як сумчани бережуть себе від хвороб? Що потрібно зробити співвласнику багатоквартирного будинку, аби жити у комфортних умовах і при цьому не платити більше за комунальні послуги? Про це говорили на засіданні круглого столу реформування ЖКГ на Сумщині. На Сумщині понад 4 тисячі багатоквартирних будинків. Лише 500 з них створили ОСББ. Сфера житлово-комунального господарства вже більше 25 років не зазнає ніяких кардинальних змін. І ми розуміємо, що час змінюється. І сьогодні та система управління в багатоквартирному фонді, та система управління теплопостачанням, водопостачанням вже застаріла. Сьогодні, насправді, відбувається реформа житлово-комунального господарства, але вона непомітна. Якщо там про реформу охорони здоров'я, про реформу освіти сьогодні багато говорять, то про реформу житлово-комунального господарства дуже мало інформації. Більшість мешканців багатоповерхівок на Сумщині до цього часу не створили ОСББ і не визначилися з управителями. Усе через нестачу інформації та відсутність підтримки з боку місцевої влади, говорять обласні посадовці. Ми спостерігаємо, особливо в Сумській області, певне саботування органами місцевого самоврядування саме реформу житлово-комунального господарства. Тобто міські ради не дуже хочуть змінювати вже сталий порядок, який у них є в житлово-комунальному господарстві, але цей порядок в лапках – це насправді повний безлад, який відбувається сьогодні в багатоквартирному фонді. Сьогоднішній захід якраз покликаний ліквідувати таку певну інформаційну прогалину в частині реформи житлово-комунального господарства, в частині управління багатоквартирним фондом. Управителі житлових будинків ОСББ стикаються з низкою проблем: обслуговування мереж електро-газопостачання, проведення капітальних ремонтів, обслуговування ліфтів і моніторинг якості теплопостачання. Кожного року протягом опалювального сезону постійно надходять скарги мешканців щодо незадовільної якості опалення. У ході розгляду скарг можна сказати, що основними причинами невдоволення є неготовність теплопунктів до опалювального сезону. Сумська обласна державна адміністрація постійно співпрацює з підприємствами-монополістами з тих чи інших питань для врегулювання проблемних моментів. Створення ОСББ відбувається повільно і через нерозуміння органами місцевого самоврядування понять «власник» та «мешканець», говорять в асоціації ОСББ Сумщини. На сьогоднішній день це дуже велика проблема, тим більше в місті Суми зараз прийняті там відповідні міською радою рішення, які будуть оскаржені, вже в цьому році буде подані суди щодо надання повноважень мешканцю розпоряджатись майном. Ну, такого не може бути в апріорі, оскільки на сьогоднішній день держава формує інститут власника, і лише власника, оскільки власник має право розпоряджатись майном, а не людина, яка з тих чи інших причин мешкає в квартирі чи в багатоквартирному будинку. Вона може представляти інтереси власника, але за дорученням. Без усвідомлення себе власником будинку людина ніколи не змінить своє ставлення до його утримання. Учасники круглого столу певні – органи місцевого самоврядування мають надавати об'єктивну та достовірну інформацію щодо законодавства, реформи ЖКГ та створення ОСББ. Марина Карпенко, Андрій Чешенко, АТВ. НКРЕКП погодила пропозицію Суми Теплоенерго – підвищити ціни на тепло і гарячу воду. Відкриті слухання відбувалися у столиці. Позицію тепловиків підтримала мерія. Єдиним, хто виступив проти, був правозахисник Олександр Соколов. 4 грудня у Сумах відбулося відкрите обговорення нових тарифів Суми Теплоенерго. Підприємство пояснило необхідність дорожчання опалення та гарячої води підвищенням зарплат і ціни на газ. Попри те, що місце проведення слухань на сайті НКРЕКП не відповідало дійсності, і з півсотні людей не встигли приїхати, говорять правозахисники, свою думку представники громадськості донесли.
мені, як я куплю газ у вас отопити? У Києві, де відбулося засідання нацрегулятора, тепловики та заступник міського голови підтвердили свою позицію. А скандальні слухання у Сумах пояснили так. Ряд осіб, які були присутні на даному заході, намагались його зірвати. Причому мотивуючи його нелегітимність, начебто, забороною через військовий стан. Виконавчі органи підтримують економічно обґрунтовані розрахунки. Єдиний, хто у столиці виступив проти чергового підвищення тарифів – очільник партії «Наші» на Сумщині Олександр Соколов. Говорить, НКРЕ підтримала Суми теплоенерго у тому, що сама ж і заборонила. Ще у 2006 році НКРЕ КП заборонила ТОВ «Суми теплоенерго» використовувати методику розподілу витрат між виробництвом теплової та електричної енергії. Однак НКРЕ КП само ж заборонила їм використовувати цю методику і само ж на сьогоднішній день дозволяє її використовувати. Такого не може бути. Якщо це регулятор, то він має слідкувати, яким чином розподіляються затрати. Залиште, будь ласка, своє звернення і свої обґрунтування, доведені відповідно нормативними актами, ми розглянемо його. Доводи комісія відхилила. Звернень від громадськості заслухувати не стала, мовляв, на підвищення тарифу є причина. Якщо цього не зробити, або громади залишаться без теплової енергії, бо будуть відключення газу у зв'язку з непроплатою за природний газ, або місцеві бюджети мають передбачити додаткові кошти на фінансування вартості природного газу, зменшивши таким чином інші витрати. Згідно проєкту постанови НКРЕ КП, із 1 січня 2019 року тариф на тепло збираються підняти до 1559 гривень 67 копійок за 1 гігакалорію у будинках із приладами обліку та до 43 гривень 48 копійок за 1 квадратний метр в місяць, де таких приладів немає. Тариф на гарячу воду у будинках із сушаркою для рушників піднімуть до 91 гривні 37 копійок за 1 кубічний метр. Без неї – до 88 гривень 42 копійок. Суми був єдиним містом в Україні, який намагався хоч якось протистояти повищенню цих тарифів. І нарушив фактично ту тарифну ідилію, яка царила на засіданні НКРЕ КП. Ми, відповідно, приводили свої аргументи, чому не можна повищати тариф. Ми розказували і о той неправильній методиці, яку використовують тепловики при розподіленні затрат топлива між виробництвом теплової електричної енергії. Ну, як ми бачимо, наші аргументи опиралися на глухую стену. То есть никому не интересно было это все слушать, потому что, скорее всего, заранее все было уже спланировано и решено. Но, тем не менее, для себя я сделал один очень важный вывод, что с тарифной удавкой можно бороться и нужно бороться, но для этого нужно объединяться и ездить на такие заседания не одному, не двум людям, а 300-500 человек. И тогда, поверьте мне, результат будет намного лучше. Алина Рудакова, Игорь Морозов, АТВ. Гостинний бізнес – так вони називають свою сферу діяльності. І справді, туризм важко уявити без розгалуженої готельно-ресторанної системи. Як зробити подорож людини комфортною і смачною? Секретами туристичної кухні на форумі у Сумах ділилися більше 100 власників, менеджерів та фахівців готельно-ресторанного бізнесу. Перспективи розвитку хостелів, секрети відбору персоналу, стандарти обслуговування, екосертифікація та інвестиції. У Сумах на форум зібралися представники готельно-ресторанного бізнесу, які працюють на Сумщині, мають цікавість до регіону або знають, як допомогти збудувати особливий туристичний проєкт. Цільовою аудиторією даного заходу є власники і керівники готельно-ресторанного бізнесу Сумщини. При плануванні даного заходу ми хотіли досягнути трьох ключових цілей. По-перше, це створити площадку для обміну думок і консолідації бізнесу. Зокрема, можливо, буде обговорюватись питання створення асоціації в даній сфері. Друге, це привести спікерів, фахівців, експертів в цій сфері, які поділилися передовими технологіями щодо підвищення ефективності діяльності суб'єктів господарювання сфери хоріка. І третє, це якраз через розвиток готельно-ресторанного бізнесу створити передумови для розвитку туризму, подальшого розвитку туризму на Сумщині. Туризм на Сумщині – один із пріоритетних напрямків розвитку, говорять обласні посадовці. Регіон має унікальну природу, історію, цікаві історичні, архітектурні пам'ятки та всі можливості для розвитку популярного у світі зеленого туризму. Коли ми розробляємо нові туристичні маршрути, це і так званий «Грінвей», і це «Зелений туризм», це і відновлення
тих маршрутів, які були, на наш погляд, незаслуговано забуті, то ми хочемо так само, щоб ці маршрути, ці напрямки супроводжувала нормальна європейська послуга, нормальний готельно-ресторанний супровід. Сприяння з боку обласної адміністрації взагалі розвитком підприємництва не дуже великі. Ви знаєте, що в 2017 році по критерію Doing Business Сумська область була перша в Україні, визначена експертами. І так само це і стосується ресторанно-готельного бізнесу. Отельєри, ресторатори, аналітики, директори асоціацій, кулінари, незалежні експерти, керуючі готелями. За сприяння відділу промоції та туризму Сумської облдержадміністрації підприємці мали нагоду послухати своїх колег, які успішні у впровадженні нових ідей і є поважними представниками галузі. Наша задача – створювати робочі місця. І сьогодні туризм може стати якраз тим напрямком, де легко, швидко створити робочі місця в об'єднаних територіальних громадах, в невеликих містах. І коли на території падає виробництво, гроші починають заробляти креативні класи. Саме туризм є такою рушійною силою розвитку креативного класу, там, де насправді є кошти, є робочі місця. І ми зробимо все, щоб наша молодь не їхала в Європу, не їхала в Польщу працювати, а залишалася тут, заробляла кошти тут, народжували тут дітей і прославляли Україну. Наостанок для учасників форуму влаштували сюрприз – майстер-клас від піцейоли і практичний воркшоп з приготування страв паназійської кухні. Марина Карпенко, Андрій Чишенко, АТВ. Як підготувати якісного фахівця у галузі бджільництва? Та з якими проблемами стикаються пасічники Сумщини? Ці питання обговорили на засіданні круглого столу в Глинському професійному аграрному ліцеї. Бджоляр – професія загальнодержавного значення. Сьогодні в Україні таку спеціальність здобувають близько 400 учнів. Глинський професійний аграрний ліцей – єдиний навчальний заклад Сумської області, де 28 років викладають бджільництво. Саме сюди і направляють державні кошти. Цього разу 400 тисяч гривень виділили на 2 кабінети, майстерню, лабораторію та обладнання. Ми рідкісна професія. 28 тільки учнів навчається за цією професією. І цій професії дуже велика увага приділяється і в державі, бо це бюджетне фінансування, загальнодержавна професія, я вже сказала про це. То, звичайно, навколо цієї професії, от ми зараз так прийняли рішення, ми і оновили базу навчально-матеріальну, ми зробили сучасну лабораторію і кабінет, оновили майстерню. Ну, все робимо для того, щоб із цих стін цього закладу вийшов якісний фахівець, якісний випускник. Засідання круглого столу присвячено модернізації підготовки фахівців для галузі бджільництва і популяризації професії пасічника. Випускники, що здобули цю унікальну професію, говорить директор ліцею, без роботи не залишаються. У нас час складно знайти десь, відшукати для себе роботу, але опанувавши цю спеціальність, опанувавши цю професію, можна самостійно в домашніх умовах відкрити своє таке невеличке підприємство і займатися, і, значить, забезпечувати себе і свою сім'ю. Серед напрямків роботи бджолярів – виготовлення меду, воску, маточного молочка, прополісу, квіткового пилку та бджолиної отрути. Крім цього, галузь може надавати послуги по запиленню. Також інші види бджолопродукції, які Україна може потенційно виробляти і може потенційно експортувати. Тому підготовка фахівців, які б знали, яку продукцію виробляти, які б знали, яка якість повинна бути цієї продукції, як її реалізувати, як працювати в об'єднанні з такими ж партнерами, виробниками, це об'єднання в асоціації, які відстоювали їхні інтереси на регіональному, на загальнодержавному рівні. Оце те, над чим потрібно буде працювати в нашій області, перш за все. Нині на регіональному рівні не існує спілки пасічників тільки у Херсонській та Сумській областях. Коли створена обласна спілка пасічників, вона інтегрована і вона буде мати свою вертикаль до районної системи, тоді набагато буде легше вирішувати багато-багато питань. Є питання, які обласного маються підпорядкування, обласного характеру. Це повинна вирішувати обласна організація. Є райони, особливо потрави бджіл, це матковиводна справа, це районна проблематика, яку може успішно вирішити в районі. За словами бджолярів, створення обласної асоціації дасть змогу забезпечити юридичну підтримку пасічників та створити майданчик для їхнього спілкування. Ірина Коплик, Євген Сердюк, АТВ.
смертельне ДТП. Унаслідок зіткнення двох легковиків загинув 56-річний пасажир. Зіткнення автомобілів сталося на 36-му кілометрі автодороги Суми-Полтава. За попередніми даними, водій автомобіля ВАЗ, здійснюючи обгін на підйомі вантажно-транспортного засобу, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen, після чого автомобіль Volkswagen відкинуло на відбійник. Унаслідок ДТП пасажир автомобіля Volkswagen отримав тілесні ушкодження, з якими був доставлений до лікарні. Згодом, внаслідок отриманих тілесних ушкоджень, він помер. Обставини аварії з'ясовує слідчо-оперативна група Тростянецького відділення поліції. На Сумщині мокрий сніг, ожеледиться і пориви вітру до 20 метрів на секунду. При цьому щодня доводиться ходити на роботу, навчання або по власних справах. І хоча епідпоріг не перевищено, кількість хворих на вірусні інфекції та грип дедалі більшає. Як вберегти себе від нездужання, ми запитали у сумчан. Та як там бережеться? Зайшли ось у аптеку пенсіонери. На 200 гривень набрали, от давлення, от ног, от рук, мазі, таблетки. Оце берегли. От так бережемося, більше ніяк. Тепер на хурму тепер не вистачає. П'ємо ехінацею, і вітаміни. Вакцина. Разне, все залежить, яка проблема зараз по здоров'ю. Треба гарно вдягатися тепло, профілактичні заходи приймати, більше споживати теплих напоїв, лимону, як кажуть, для імунітету. І все буде добре, і здоровий образ житті. Лук, чеснок кушати, там багато фітонцидів, вони вбивають мікроби. А, помазати у носі, ото, знаєш, таким, забув, як воно називається, ну, от грипа воно. Ну, так. Помагає? Помагає, да. Я ось утром раз, так, дишиться. А до лікарів не звертаєтесь? Ні, я боюсь цих лікарів, вони, чесно. П'ю таке, ну, чай там такий, знаєте, від грипа. Ну, все таке. Ну, тільки не таблетки, не п'ю таблеток. Це дуже гарно. Для зими це норма. То ви готові? Да. До морозів? Да. Мені оце таке не подобається. А для зими норма мороз і сніг. І чим більше мороз, тим краще. Тепленько одягатися, пити чайок з лимончиком і мати хороший настрій. Щоб не боліти, треба купляти лікарство, а на лікарство тю-тю-тю-тю немає. А що ви робите? Які ж лікарство? Своїми средствами, дівчатки. Мед, калина, оце таке все. П'ємо. Чай. З лимоном. Щоб не захворіти. Спортом треба займатися, щоб не захворіти. І все. Одягатися. Одягатися. Да, чесно, навіть, мабуть, краще, коли похолодає. Зараз, мабуть, всі боліють. Коли холодно, менше люди боліють. Всі бояться заболіти. Ну, а то, бачите, яку курточку одяг. Національний продукт – сало треба їсти. Лимони, вітамінчики. Наш національний продукт – калина. Не забувати. Чесничок, цибулька? Ну, поки ніяк не готувався. В принципі, холоду не боюсь, как-то я не мерзну. Слава Богу, лет 15 останніх не болів, в общем, поки не знаю. У вас якийсь секрет є, чи це просто везіння? Ну, ні, ну, як говориться, здоровий образ життя, спортом треба займатися. К сожалению, курю тільки, єдиний недостаток. От курити би бросити, ще взагалі було б добре. Навпаки, коли контроль не починається, найкраще трошки прихворіти. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.